Життя є збит крут, направде, дуже швидко міє час. Понеділок, п'ятник, плиня нормально, як пари годин. Ночь, ранок, праця, вечір, ранок, праця, п'ятник, вікенд, скончил. П'ятник, неділя, діще неділя, і є вже по полудню. Я не вім, де ще поділо те два дні. Понеділок ще зачина, і мислиш, що цілий тиждень є ще спшоду, а він міє так, як один день. То не тільки я зауважам то, і то чувам, а теж і молодші, ще молодші. Курче, цей час дуже швидко міє. А лята теж міяю швидко. Мам 35, і недовго буде мав 40, 50, і вже кінець життя потім. А як спенджилим життя? В праці і за дунженням за невідомо чим. Всього ніби так там-сям, а так направду. Всього є непотрібне. Бо